Міністерством охорони здоров'я України у відповідь на спалах поліомієліту та з метою припинення циркуляції вакцинно-споріднених поліовірусів підготовлено наказ від 9 жовтня 2015 року номер 671 про затвердження плану заходів Міністерства охорони здоров'я України щодо імунізації дітей від поліомієліту на 2015 рік, яким затверджено план заходів щодо імунізації дітей від поліомієліту. Поліомієліт – це є дуже заразна інфекційна, це є високоінфекційна хвороба, яка поражає нервову систему і може призвести до паралічу або навіть смерті протягом декількох годин. Ліки від поліомієліту немає. Імунізація є єдиним захистом від хвороби. В Україні менше 50% дітей охоплені щепленнями проти поліомієліту. Тому Україна є небезпечною для виникнення спалаху поліомієліту у дітей. Поліомієліт, дитина, яка не була вакцинована, ризикує захворіти і цією поліомієлітом і наражає на небезпеку інших дітей. Пероральна вакцина проти поліомієліту, та вакцина, яка вводиться через рот, є єдиним захистом проти поліомієліту. Вона є безпечною, ефективною та дієвою. Після застосування кілька разів вакцина може захистити дитину на протязі всього життя. Одна людина з 200 інфікованих, яка захворіла на поліомієліт, буде паралізована. В основному це буде параліч ніг. З таких паралізованих 5-10% вмирають в результаті паралічу дихальної мускулатури. Вірус поліомієліту проникає в організм через рот з водою або їжею. Вірус розмножується в кишечнику і виділяється від інфікованої людини з фекаліями. Поліомієліт в основному вражає дітей у віці до 5 років. Проте в нашій державі Україні, де діти старше 5 років і підлітки не повністю отримали щеплення поліомієліту, тому на поліомієліт може захворіти і доросле населення. Тому зараз, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, один з заходів є – це проведення 3 раундів вакцинації проти поліомієліту. Перший раунд вже почався від цього, ми вже п'ятницю вакцинували дітей, почався з п'ятниці і буде тривати 2 тижні. Перший раунд триває 2 тижні, тобто він буде тривати до 7 листопада 2015 року. Які діти охоплюються даним щепленням? Будемо ми вакцинувати дітей від 2 місяців до 5 років, 11 місяців, 29 днів. Діти, які не отримали жодного щеплення від поліомієліту, будуть вакцинуватися інактивованою поліомієлітною вакциною, тобто буде проводити ін'єкцію внутрішньомізево. Називається ця вакцина «Імовакс». Так як ця вакцина є 10-дозна, і щоб нам охопити дітей, імовакс з оральною поліомієлітною вакциною не може проводитися в один день. Тому імовакс в дитячій консультації міста Золочева ми будемо проводити в середу з 9 години до 16.00. Перед щепленнями вас буде оглядати лікар, буде поміряти температуру, збере анамнез, огляне ЗІВ аускультативно. І якщо ваша дитина здорова, лікар дає дозвіл і в кабінеті щеплень медсестра буде проводити щеплення. Шприци є одноразові, самоблокуючі, і на кожну дитину є окремий шприц. Так як вакцина може бути відкрита тільки 6 годин, тому один флакон ми будемо використовувати на протязі 6 годин. Прийде більше дітей, будемо відкривати інші флакони. Тому дітей ми кличемо на середу, тобто діти, які не мають жодного щеплення. Діти, які відповідного віку вже отримали одне щеплення, друге щеплення, третє, четверте і далі, будуть отримати оральною поліомієлітною вакциною, тобто яка вводиться через рот. Це щеплення ми будемо проводити капельки, буде 2 капельки будемо капати в рот, після капельок годину не їсти. І дитинка, яка діти від 2 місяців до 5 років, 11 місяців, 29 днів, отримують цю оральну поліомієлітну вакцину. Це буде в першому раунді. Тобто дітки від 2 місяців до 5 років, 11 місяців, 29 днів, понеділок, вівторок, четвер, п'ятниця, просимо приходити в дитячу консультацію, де вас огляне педіатр і в кабінеті щеплень вам проведуть вакцинацію проти поліомієліту.
Якщо батьки дадуть згоду проводити щеплення в дитячих дошкільних закладах, попередньо медсестри напишуть вам повідомлення, ви будете згідні, лікарі з медсестрами будуть приходити в дитячі установи, і зі згоди батьків ми будемо проводити щеплення в дитячій установі. Далі про вакцину. Вакцина є десятидозна. Є десятидозна і оральна поліомієлітна вакцина, і є десятидозна інактивована поліомієлітна вакцина. Оральна поліомієлітна вакцина в нас зберігається в холодильнику при температурі плюс 2, плюс 8 градусів. Приходячи сюди, ми вас відкриваємо холодильник, беремо крапельниці, і кожна дитинка має отримати 2 краплі поліомієлітної вакцини. І годину після цього не їсти. В садочку ми беремо сумки-холодильники, холодові елементи, відкриваємо вакцину, якщо буде більше 10 дітей. І так само, якщо є умови, де є кабінет щеплень, ми будемо проводити з вашої згоди щеплення в дитячих дошкільних закладах. Закликаю всіх мамів серйозно віднестися до даної ситуації, тому що дитинка, яка, власне, діти до 5 років дуже вразливі. На даний час ми від травня місяця поліомієлітної вакцини не маємо. І, власне, цей перший раунд, який буде тривати 2 тижні, нам треба максимально охопити дітей, щоб масово ми провели дану імунізацію. Через місяць буде другий раунд, який теж буде охоплювати дітей віком від 2 місяців до 5 років, 11 місяців, 29 днів. Тоді знову місяць перерив, і буде йти третій раунд. Третій раунд буде розширений. Там ми вже будемо вакцинувати дітей від 2 місяців до 9 років, 11 місяців, 29 днів. Там вже йде охоплення більше старшого віку. На даний час ми отримали вакцину тільки на перший раунд. Тобто вакцини є достатньо, і на перший раунд вакцини вистачає. Тому ми запрошуємо дітей, мамів, заходьте в дитячу консультацію і захищайте ваших дітей від такого небезпечного захворювання, як поліомієліт.